Давайте ще раз спробуємо. Михайло, ви з нами вже на зв'язку. Михайло Макарук. Так, я чую вас і маю надію, що ви мене чуєте добре. Так, тепер трошки краще вас чуємо. Давайте про потужності Російської Федерації в плані масованих ракетних обстрілів. Наскільки їх залишилося? Чи будуть шляхи у Росії поповнювати свої ракетні запаси? Дивіться, на даний момент Російська Федерація, вона насправді сказав, може завдати ще таких от потужних ударів чисельності 70-100 ракет, не більше там 3-4 разів. Це правда. Запаси вичерпані. Проте, у них доволі велика кількість старих радянських ракет, того ж Х-55, які, половина з них навіть не долітають до України. І надзвичайно, просто колосальна кількість ракет до комплексів С-300, які близької дії. Тому сказати, що повністю ракетні удари залишаться і залишаться в історії для нас, це невірне буде твердження. Крім того, росіяни активно шукають шляхи обходження санкцій. І ми вже бачимо перші такі паростки цього, оскільки, наприклад, такі країни, як Казахстан та Білорусь, а в тому числі і Таджикистан з Киргизстаном, почали активно закупляти товари для вагітних жінок, зокрема молокові змоктувачі, для того, щоб вони були переведені в подальшому в Росії для використання мікрочіпів, зокрема в ракетній промисловості. А пам'ятаєте, ви, Михайло, інформацію, я от не згадаю вже, хто це казав, але це було і в ЗМІ, зокрема, про те, що зараз росіяни от фактично ці ракети от з коліс використовують. Так, щойно виробили, одразу запустили. Знову там тиждень виробляють і знову запускають. Оце виробництво з коліс. Чи допускаєте ви думку, що воно може бути зараз в Російській Федерації? Воно є, оскільки деякі ракети були маркування, які виробили влітку. І зрозумійте, будь-яку ракету перед запуском вона має пройти технічний регламент, певні технічні процедури перед тим, як бути встановлені на літак чи інший ракетоносій. І доволі велика кількість ракет, це можна сміло говорити, просто уходять геть, оскільки вони підлягають технічному регламенту. Біда в тому, що ці ракети можуть зірватися або ж під час пуску, грубо кажучи, з борту самого літака, або ж не долетіти і зірватися в місці, які може бути на території Російської Федерації. І одночасно ми теж бачимо, і розвідники підтверджують інформацію, що Іран досі не поставив балістичні ракети Російській Федерації. Як ви думаєте, чи поставлять вони, чи якась є причина, чому цих ракет іранських ще немає на території РФ? Я думаю, якщо Іран їх поставить, нам буде не переважки. А проте є реакція міжнародної спільноти. Розумієте, будь-які технології Ірану, які будуть використовуватись проти інших країн, це дуже сильно збудить Ізраїль. І невідома його реакція. Саме велика країна має надзвичайно високий і великий військово-технічний потенціал. І невідомо, як вона зреагує. Крім того, передача своїх ракетних технологій, ракет Росії для Ірана, крім дипломатичного, невигідно і технологічно. Зрозумійте, Іран знаходиться під санкціями в десятки років більше, ніж Росія, спромігся створити ракетну індустрію, а росіяни загубили, можна сказати, свою радянську. Ну так, але іранські шахеди, як ми бачимо, сьогодні вночі і зранку знов полетіли над Україною. От ми сьогодні обговорюємо, це стара партія, чи Іран все ж таки продовжує постачати ці безпілотники Російській Федерації, і це вже щось свіже? Це нам скажуть потім згодом або ж головне управління розвідки, або ж речники офіційне Міністерства оборони чи Збройних сил України, які дослідять залишки збитих шахідів, і там буде видно маркування їх виробництва. Давайте ще згадаємо бавовну на російських аеродромах останніми днями. Як ви вважаєте, це великий психологічний удар по військовому керівництву? Власне, я там бачила, що вони зараз вже намагаються розсередити свої бомбардувальники і, можливо, якось вивозити, перевозити їх з одних аеродромів на інші. Ну, по-перше, це величезний удар для російської логістичної військової структури. Це заново треба відпрацювати. Інший момент, психологічно, ви ж зрозумієте, спочатку аеродром під Рязанню, потім аеродром в Енгельсі, а потім ще й в Курській області.
величезне сховище пального, включно з авіаційним. І якби російські так пабліки, особливо в телеграм-канали, такі, знаєте, пропагандистські, ну у них так підгорає. Таке зварево, таке добре, таке йде, як ніби з аеродрому Саки, як цього вийшло. А чи підгорає Михайло в російських пабліках з приводу Бахмуту і бахмутського напрямку, там, де Росія не може досягти своєї мети? Так, вони там щось просуваються, але назвати це просування якимось таким, знаєте, стрімким і таким би, як вони хотіли, то того немає. Вони зараз роблять героїзацію і сталінгеразацію цього проєкту. То вони щодня пишуть, що вони передвигаються. От уже ось повністю пахне, вони взяли, але важкі бої. У них це вже є ідеєю фік. Я не знаю, наскільки вона важлива, проте ця ідея фік вже є не тільки в ідеологічному, але й в політичному плані. Вже йде змагання між Шойгу і Пригожиним, чиї ж війська першими тут Бахмут, якщо візьмуть. І тут же, знаєте, компетенція одного і другого буде вимірюватися в Кремлі. Хто з них буде, так би мовити, героєм Бахмута. А проте вони не зважають на кількість вбитих, поранених, або ж, як вони кажуть, пропавших безвісти там. А їм це не цікаво, і вони загалом не говорять про свої штрафи, ніде. Іноді спливають невеликі там коментарі, і в районних там пабліках, що там поховали героя СВО, в якомусь там Сибірському селі або в Челябинській області, в Оренбургській, але щоб так вони відкрито говорили, що не хвилити дати, ну це тема побойована для них. Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Михайло Макарук був з нами на зв'язку, волонтер і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм».